Дороги України переплутані нитки любові. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. У знищеному селі Обіч весна. Вперше до написання радіодиктанту долучився начальник сектору техногенної безпеки Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Роман Музичук. Написаний текст планує відправити на перевірку. Я отримав купу позитивних вражень, і я розумію, що це потрібно робити, оскільки я працюю в державній службі, і я щодня спілкуюсь з громадянами нашої країни. Я вважаю, що я допустив помилки, я не можу сказати скільки, можливо, це буде 3-4 помилки, але вони є, я їх виправляв по ходу диктанту. Зміст цьогорічного диктанту, за словами начальниці управління Державної служби якості освіти Тетяни Голубченко, був близький людям, які переживають війну в Україні. У кожне речення відгукувалось і викликало емоції. Вони були різні. За змістом диктант, він був складний, за написанням, за орфографією, він був надзвичайно складний, але на те ми пишемо диктант, об'єднуючись всі разом, для того, щоб підвищити рівень. Назва радіодиктанту 2023 – «Дороги України». Авторкою тексту стала українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Читав актор театру та кіно Олексій Гнатковський. Учасники можуть відправити написаний диктант на перевірку. Для цього необхідно надіслати паперові листи на адресу: місто Київ, вулиця Хрещатик, 26. Важливо, щоб гриф дати надсилання був не пізніше, ніж 29 жовтня. Або сфотографувати чи відсканувати текст і надіслати його на електронну пошту rd@suspilne.media. Листи приймаються до 11:00 30 жовтня. Текст диктанту буде опублікований 30 жовтня на сайті Українського радіо. Нагадаємо, 28 липня 2023 року президент України Володимир Зеленський підписав указ про зміну дати святкування Дня української писемності та мови з 9 листопада на 27 жовтня. Ніна Булах, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.